Вулиця Шевченка у Хмельницькому не стане бульваром. Відповідна петиція про перейменування не набрала достатньої кількості голосів. Електронне звернення до міської влади торік у вересні зареєстрував колишній хмельничанин, а нині житель української столиці Роман Федік. Телефоном чоловік розповідає, до такого кроку його підштовхнула побачена ним світлина. Почнемо з того, що люди, які приїжджають в місто Хмельницький, вони рухаються центральною частиною міста, куди зазвичай по вулиці або Проскурицька, або Шевченка. Тобто те, що вони після вагона бачать, ці перші хвилини побаченого, пам'ять закарбовується, відповідно, у людей враження про місто. Тому я вважаю, це дуже важливий шматок міста. Краєзнавець Сергій Ясюнін розповідає, вулиця Шевченка в обласному центрі з'явилася 1888 року. Вона сполучала центр міста з відкритим тоді залізничним вокзалом, тож і отримала назву Великої вокзальної. В 1919 році Велику вокзальну перейменували на вулицю Тараса Шевченка. Вже у повоєнні роки, після Другої світової війни, був благоустрій цієї вулиці. І в 1959 році на вулиці Шевченка відкрили пам'ятник Тарасові Шевченкові. У такому вигляді вулиця проіснувала до 80-х років минулого століття, коли прийняли рішення прибрати бульвар у зв'язку з прокладанням тролейбусної лінії. Нове місце прописки отримав і пам'ятник Шевченкові, говорить Сергій Ясюнін. Цей пам'ятник не мав такої мистецької цінності. Він був зроблений на львівській скульптурній фабриці. Тобто це не авторська робота на той час була, а звичайний типовий пам'ятник. Таких пам'ятників по всій Україні було встановлено дуже багато. Демонтували бульвар і разом з пам'ятником в 1981 році. Передали в Дунаєвецький район, в село Рахнівка, і там встановили. Науковець переконаний, відновити бульвар Шевченка нині навряд чи вдасться. Мені би дійсно було приємно, якби його відновили, тому що бульвари, вони додають місту таку комфортність. Якщо підрахують техніки там або інші фахівці, що можна пропустити такий потік тролейбусів, автобусів і автомобілів з бульваром, то я тільки за. Я би хотів би, щоб все старе місто відновили. Хотілося б, щоб і хмельничани самі були більш активні в цьому плані. До слова, торік активіст Станіслав Свідлов створив мапу топонімів, що пов'язані з іменем Тараса Шевченка. За основу брав дані реєстру адміністративно-територіального устрою Мін'юсту. За підрахунками, в Україні зафіксовано майже 9,5 тисяч вулиць Тараса Шевченка і одна з них у Хмельницькому. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.